Вітаю вас! Ефір телекомпанії ATV продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Наприкінці першої жовтневої декади Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка одержав статус репортера у престижному міжнародному рейтингу Times Higher Education's World University Rankings. Включення Сумського педагогічного до цього рейтингу – надзвичайно важлива подія не лише для закладу вищої освіти, а й для всієї української системи освіти, яка продовжує успішно інтегруватися у міжнародний освітній простір. Рейтинг Times Higher Education – один із найпрестижніших у світі та охоплює університети з різних країн, оцінюючи їх за такими критеріями, як якість викладання, наукові дослідження, міжнародний вплив та залучення інвестицій. Статус «репортер» присвоюється тим університетам, які вже продемонстрували помітні зрушення в цих напрямках, проте ще не відповідають усім вимогам для повноцінного включення до основного списку рейтингу. Одержання статусу «репортер» є важливим етапом у розвитку університету, оскільки він дозволяє закладу заявити про свої амбіції на міжнародній арені та підтвердити готовність до подальших кроків у поліпшенні освітніх та наукових стандартів. Університет, який одержав цей статус, має можливість спостерігати за своїм прогресом і порівнювати його з іншими закладами вищої освіти світу. Водночас це допомагає йому залучати міжнародних партнерів і студентів, розширювати свою присутність у глобальному академічному просторі. Позиція у такому престижному рейтингу відкриває перед університетом нові перспективи, зокрема в плані розширення академічної мобільності, співпраці з міжнародними освітніми інституціями та реалізації спільних дослідницьких проєктів. Днями професор кафедри педагогіки, доктор педагогічних наук Олена Семенох у рамках міжнародної академічної мобільності презентувала досвід роботи Сумського педагогічного університету в умовах воєнного часу на міжнародній науковій конференції в Інституті педагогіки факультету педагогіки та психології університету Марії Кюрі-Складовської в Польщі. Мета наукових заходів за цим проєктом – обговорення ролі освіти і викликів освіти країн у контексті динамічних соціальних політичних змін, актуальних проблем підтримки учнів і вчителів, студентів і викладачів у складних кризових ситуаціях. Професор Олена Семенох на пленарних заходах висвітлила роботу СумДПУ з питань удосконалення професійної підготовки фахівця в умовах воєнного стану, зокрема, змісту фахової і психолого-педагогічної підготовки вчителя, інноваційних технологій підготовки вчителя, форм організації педагогічної практики, інклюзивної складової у професійній підготовці вчителя, моніторингу якості професійної практики вчителя, що є складовою наукового проєкту. На секційних заходах Олена Миколаївна взяла участь в обговоренні актуальних проблем функціонування вчителів, навчання учнів та студентів у нових умовах як в Україні, що перебуває у полум'ї війни, так і в Польщі, яка прийняла найбільшу кількість українських дітей, студентів у час жорстокої війни. Проблем академічної та шкільної освіти в умовах війни, подолання мовного бар'єру та культурних відмінностей, створення інклюзивного освітнього середовища, питаннях міжкультурної взаємодії та взаємоповаги. Результати участі Олени Семенох в цьому заході знайдуть відображення в реалізації навчального курсу для аспірантів СумДПУ «Етика наукового пошуку, філософські та мовні аспекти». Понад 250 вчителів Сум і області – Донецької, Луганської, Херсонської та Харківської областей у 2023-2024 навчальному році взяли участь у безкоштовних тренінгах «Наздоженемо» – подолання освітніх втрат з математики, які відбувалися в Сумському педагогічному університеті за сприяння громадської спілки «Освіторія» у партнерстві з Міністерством освіти і науки України і Дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ» та уряду Японії. 36 тренінгів з 9 групами, у тому числі й виїзні, проводили завідувач кафедри математики, фізики та методики їх навчання, доктор педагогічних наук професор Ольга Чашечникова і кандидат фізико-математичних наук, доцент Світлана Одінцова.
По завершенні програми тренінгів «Наздоженемо подолання освітніх втрат з математики» підписано договори про співпрацю з Роменським центром професійного розвитку педагогічних працівників та Степанівською селищною радою Сумського району. У 2024-2025 навчальному році громадська спілка «Освіторія» продовжить серію тренінгів із вчителями математики Сумщини. Заняття першої групи вчителів відбудуться в СумДПУ імені Макаренка 29 жовтня і 1 листопада. Днями група викладачів педагогічного університету завершила навчання за тренінг-курсом «Максимізація ефективності ресурсів змішаного навчання», про що у інтерв'ю для програми «СумДПУ онлайн» розповіла координатор цього проєкту, доктор педагогічних наук, професор кафедри педагогіки Олена Семенох. Ми дійсно щасливі, бо наша команда сумсько-педагогічна стала щасливою учасницею грантового проєкту, який виконує Інститут педагогічної освіти і освіти дорослих імені Івана Зазюна на ПЕН України за підтримки Національного фонду України. І цей грантовий проєкт має назву «Максимізація ефективності ресурсів змішаного навчання в умовах воєнного часу та в умовах післявоєнного відновлення України». Нам дійсно пощастило, третє повторюю, тому що ми стали учасником межа грантового проєкту тренінг-курсу обсягом 60 годин, 2 кредити, який має назву «Здійснення змішаного навчання в закладах вищої педагогічної освіти в умовах воєнного часу». Нам надзвичайно потрібний такий курс, тому що вже понад 4 роки ми працюємо дистанційно зі студентами. Як працювати, скільки питань виникає, як формувати тверді навички, м'які навички, цифрові навички. На ці всі питання ми отримали відповіді в цьому курсі. Програма нашого курсу була надзвичайно широка і надзвичайно важлива, бо вся програма стосувалася ролі викладача вищої школи-супервізора і змішаного навчання. Тому для нас було дуже важливо дізнатися, хто такий викладач-супервізор, яка його роль, які функції в умовах змішаного навчання, особливості дизайну змісту навчальної дисципліни, як побудувати, як презентувати студентам цю дисципліну. Нас зацікавило, як трансформувати традиційний матеріал, яким ми багаті вже за багато років роботи в університеті, в контент для змішаного навчання. Надзвичайно важливості набули матеріали психологічного, методичного, технологічного аспектів застосування цифрових ресурсів у змішаному навчанні. Ми надзвичайно вдячні колективу проєкту, керівником якого є Кирил Котун, за те, що підібрали нам і відеогайди, презентаційні матеріали, PDF-матеріали, відео, численні записи про ментальне здоров'я, про психологічне здоров'я і цілу низку цифрових, аналіз цифрових застосунків і змішаному навчанні. Різні моделі, різні модулі допомогли нам уже наразі оновити, збагатити навчальні дисципліни. Відзначу також, що в нашій команді зібралось 14 потужних викладачів. Це як директори, декани більшості факультетів, це як професори, доценти більшості кафедр нашого університету. І всі ми, попрацювавши ретельно і синхронно, і асинхронно впродовж жовтня місяця, і все ж таки відповівши на ті всі складні, нескладні питання підсумкового тесту, отримали ось такий сертифікат, де означено і які знання ми набули, які уміння, якими навичками ми володіємо, якими формами взаємодії ми можемо порадитися і взаємодіяти із нашими студентами. І вже є результат подальший, пролонгований, чим ми раді теж з вами, колеги, поділитися. Тому що 21 жовтня в нашому університеті вже відбулася зустріч на запит
керівників закладів фахової передвищої освіти, а 22 жовтня відбулось засідання, обласне засідання методичного об'єднання викладачів гуманітарного профілю, і ми вже підготували такі плани-проспекти наших занять в наступному півріччі, саме які стосуються ролі і функцій викладача-супервізора змішаного навчання. Новинами зі спортивних арен, де цими днями змагалися студенти і випускники педагогічного університету, ми завершимо сьогоднішню програму. Чемпіонат України зі спортивної ходьби на дистанції 35 кілометрів відбувся в Івано-Франківську у рамках всеукраїнських змагань скороходів, які розігрували кубок газети «Вечірній Івано-Франківськ». Випускник навчально-наукового інституту фізичної культури, майстер спорту міжнародного класу Сергій Світличний, він на дистанції під номером 22, у запеклій боротьбі за перемогу з кількома членами національної збірної України посів друге місце з особистим рекордом у цій дисципліні – 2 години 32 хвилини 35 секунд. 26 секунд він програв переможцю волинянину Івану Банзируку і на 2 хвилини 15 секунд випередив свого земляка, бронзового призера Чемпіонату світу 2013 року Ігоря Главана. Перед початком Чемпіонату України з баскетболу серед жіночих команд вищої ліги об'єднана команда збірна Полтавської області «Полтава Баскет» Сумдепу КДЮ США номер 1 не без підстав вважалася фаворитом другого за рейтингом дивізіону у жіночому баскетболі України. Адже сезон попередній полтавчанки з сумчанками завершили бронзовими призерками у вищій лізі. Але результати матчів першого туру засвідчили, що претендентки на нагороди сезону 2024-25 не обтяжені схильністю до побоювання фавориток, і усі три поєдинки, зіграні об'єднаною полтавсько-сумською командою, виявилися вкрай напруженими. У перших двох наша команда з однаковим рахунком 61-73 поступилася спочатку Переяславсько-Київському колективу ДЮСШ УГСП «Переяслав ДЮСШ номер 3 Київ», а наступного дня – одеському «Інтерхіму Стюшор» імені Литвака, які явно не планували такого підсумку перебігу подій на майданчику. Заключний з трьох матчів першого туру полтавчанки з сумчанками виграли у Миколаївської «Стюшор 4», але ця перемога виявилася валідольною для тренерів нашої команди. Після 4-10 хвилинок нічия 65-65, і лише у овертаймі наша команда дотиснула непоступливих суперниць 83-75. Тож з двома поразками і однією перемогою збірна Полтавської області «Полтава Баскет» Сумдепу КДЮ США номер 1 на сьомому місці серед 9 команд вищої ліги. І у другому турі, матчі якого відбудуться в Рівному 22-23 листопада, гратимуть проти збірної Рівненської області БК «Рівне Оздюшор» і запорізької козачки КПУ «ОДЮ США». Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!